Любителі швидкості та видовищ цими вихідними мали змогу насолодитись змаганнями з автокросу. У Вінниці відбувся другий етап чемпіонату України. Більше сотні гонщиків з 8 регіонів, в тому числі і східних, приїхали помірятися залізними конями та поповнити запаси адреналіну. Як усе відбувалося, у наступному матеріалі. Більше 100 гонщиків з 8 регіонів України з'їхались до Вінниці позмагатись. Костянтин Бородавченко приїхав із Кременчука. Зізнається, через ситуацію в країні не сподівався, що змагання відбудуться. Та все ж свою Таврію готував. Справна автівка, майже бездоганна траса і 71-й номер залишив суперників позаду. Соперники, вони всі на трасі там рівні. Ну, нельзя недооценивать гонщиков, если, например, там он едет на слабшей машине или там какой-то там первый новичок. Гонщик есть гонщик, надо всех уважать и, конечно, естественно, с ними бороться. А от Євгену Степаненко із Дніпропетровська не так пощастило. Залізний кінь підвів. Та, незважаючи на це, хлопець виборов призові місця у двох заїздах. Оторвалась кришка на двигателя масла. В общем-то, быстренько все устранили. Все сделали, выехали на старт, заняли какое-то из этих призовых мест. Це другий етап чемпіонату України з автокросу, розповідає організатор змагань Федір Бабинець. Перший був у травні, але не всі змогли на нього потрапити. Тож цього чекали з нетерпінням, скучили за швидкістю та адреналіном. Гонщикам не стільки, скільки б ми хотіли. На це є у багатьох об'єктивні причини. Хтось по фінансовим, хтось по технічним причинам не змог приїхати. Ще по яким-то. Але, тим не менше, праздник все одно вдався. Традиційно автосвято завершилось купанням у шампанському. Усі учасники чемпіонату повезли додому кубки та медалі. Оксана Святенко, новини, телеканал Віта.